Моє вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Валентини Туніної. І головні теми на цю годину такі. 62 резервісти Національної гвардії України проходять навчання у селі Микільському Білозерського району. Сьогодні на площі Свободи у Херсоні розпочалась реконструкція меморіалу героям Херсонщини, які загинули на сході України. Чому виникають черги у відділі реєстрації місця проживання в Херсоні, з'ясовували наші кореспонденти. Далі про це та інше детальніше. Сьогодні гурт «Бумбокс» гратиме на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом біля контрольно-пропускного пункту «Каланчак». Концерт – це не насильницька акція протесту. Так, музиканти вимагають звільнення всіх українських політв'язнів з російських таборів. Виступ має розпочатись о 20-й. На місці події працює наша знімальна група. Анна Тонг з нами на зв'язку. Аню, що зараз відбувається? Зараз ми знаходимося на контрольному пункті в'їзду-виїзду Каланчак, де сьогодні о 8 годині вечора має бутися концерт гурту «Бумбокс». Зараз тривають підготовчі роботи, монтують сцену, журналісти записують інтерв'ю з солістом групи Андрієм Хливнюком. Він приїхав, гурт «Бумбокс» приїхав до Каланчака годину тому. За словами організаторів, сьогоднішній концерт триватиме годину. Зараз глядачів небагато, за словами Олега Ярошака, це заступник начальника головного управління Національної поліції Криму, то сьогодні 50 працівників Національної поліції забезпечуватимуть безпеку під час заходу. Дякую, Аню. Це була наша кореспондентка Анна Тонг з адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом, де сьогодні виступатиме гурт «Бумбокс». Більше інформації у наступних випусках. Сьогодні кореспонденти Суспільного побували на полігоні, де проходять навчання резервісти Національної гвардії України. Такі збори проводяться в Херсонській області. Вперше – Світлана Піцан далі. Контроль секторів! Контроль секторів! Контроль товарів! Контроль товарів! 11.30, село Микільське Херсонської області. Наразі тут проходять двотижневі збори резервістів Національної гвардії України. Далі не кричимо! Громче! Це якби перший раз ми бачимо свої недоліки, бачимо свої досягнення, робимо для себе відповідні висновки. Досягнення перше – це те, що ми формуємо резерв. Резерв, підрозділи резерву – це підрозділи, які необхідні нам для на випадок, не дай Бог, оголошення військово-воєнного стану або особливого періоду. Ми збираємо ці підрозділи. Вони, по-перше, вже навчені, з ними бойове злагодження проводити не потрібно. Вони знають свої посади, вони прибувають сюди, вони знають, чим їм займатися. Завдання будуть визначатися їм вже по місцю, як вони прибудуть сюди. Але основна мета – це згуртування колективу, щоб вони бачили, хто у них командир, відділення, замком взвод, командир взводу, командир роти. І вони вже знають, тобто вони прибувають, вони знають, що оце моя форма одягу, оце моя зброя, оце мій бронезахист. Він одівся і на протязі, скажімо так, 30 хвилин він буде готовий до виконання поставлених завдань. 62 резервісти Національної гвардії України проходять підготовку у напрямках військова топографія, інженерна тактична вогнева підготовка і тактична медицина. Програма підготовки включає в себе 80 навчальних годин за різних предметів. Це як загальна військова підготовка, тактична, вогнева підготовка, військово-медична підготовка. Цього достатньо, щоб дати особовому складу певний запас знань і навичок. Командир частини пояснив, що під час мобілізації резервісти Національної гвардії України першими будуть задіяні для охорони державних об'єктів. Більшість із цих резервістів проходило військову службу, строкову військову службу в військах, а також контрактну. Тому більшість із них розуміють, як поводитися зі зброєю, розуміють основні правила дотримання заходів та мір безпеки під час занять та вогневих занять. І також розуміють, що треба виконувати команди своїх інструкторів або командирів. Багато корисної інформації, інструктори дуже доходчиво об'ясняють, наприклад, по медицині, те, що пригодиться навіть в гражданстві, в гражданській житті. І питання дуже хороше, можна сказати, як вдома.
И условия для полевых очень даже тоже хорошие. По сравнению со срочной, это, конечно, рай и мед. Тобто тут краще? Конечно. Если сравнивать то, что было на срочной службе, в плане питания и всего прочего. На зборах із резервістами постійно військовий капелан отець Богдан Костюк. Люди підходять із різними питаннями, наприклад, підходять із якимось світоглядно-філософськими питаннями, просто поговорити про щось. Інколи турбує людей щось більш релігійного характеру, якась проблематика, наприклад, яке виправдання християнину, який бере в руки зброю і який де-факто вбиває людей. Я намагаюся пояснити, що він в такому разі виступає захисником, захисником нашої свободи, захисником прав, захисником Богом даної волі українського народу і захисником української землі. Світлана Піцан, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Сьогодні на площі Свободи в Херсоні розпочалися роботи з облаштування меморіалу героям, які загинули в зоні АТО. Встановити металеві конструкції та плакати з новими фотокартками мали 27 червня. Через тривале погодження ескізів з родинами загиблих і несвоєчасне фінансування реконструкцію почали на 3 тижні пізніше. Стенд буде виконуватися в формі букви «П». Вот по периметру будут железная решетка для цветов и, возможно, для свечки, для свечек, для того, чтобы люди приходили и поминали наших бойцов. Роботи розпочалися зранку. В центрі стенду – світлини бійців, які загинули 2014 року. Справа – загиблі 2015-2016. З лівого боку – 2017-2018. Про кожного бійця буде інформація, де і як загинув, говорить Рима Цибульська з комунального підприємства «Оберіг». Ця ініціатива була від сімей загиблих. Були збори сімей загиблих і вони вийшли з пропозицією замінити стенд. Ми написали листа до Миколаєнка, була комісія і на сесії було вирішено виділити, як кажуть, кошти на цей стенд. Всього фотографій 118 штук. Коштує все це споруда 72 тисячі гривень. Ковані фігури запропонували батьки погибших хлопців, родичі, для того, щоб можна було поставити квіт та свічки. Тому виготовлена споруда, вона коштує 25 тисяч гривень. Усі деталі – колір, світлини, напис – обговорювалися сім'ями загиблих. Ми смотрели родные, собирались, смотрели фотографии и учитывали вот те как раз неудобства, вот что было, да, что нам фотографии подняли вверх, потому что будет лучше, чтобы они выше были. Но опять же, всегда разлетались цветы и падали свечки. Поэтому это тоже учли, и родные как бы сразу все по списку вот продумали, записали. Мій чоловік був у батальйоні Херсон. Ми дуже хотіли, щоб взагалі батальйон Херсон був якось разом. Тому також це обговорювали, просили. Ну, багато хто каже, що є стенд на Перекопській, але тут більше людей входить, більше є доступ підійти і побачити. Взагалі якось у центрі міста для когось це буде, може, і неприємно, а для когось зайве нагадування буде доречно. Бо війна триває, на жаль. Хлопці гинуть. Ми дуже сподіваємось на те, що доповнюватись наш стенд не буде. Ольга Ляшенка, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Сьогодні кореспонденти Суспільного побували у Херсонському відділі реєстрації місця проживання. У соціальних мережах почало з'являтись чимало нарікань від городян щодо запису на прийом і великих черг. Ми дізнавались, чому виникають такі проблеми. У
Була Нероманенка талончик на 9:30. Разом з батьком Георгієм Костюком вона під кабінетом з 8:00. Чекають черги, щоб виписатися. Взяти талончики, то треба за місяць. Півтора місяця назад ми брали талончики. Да. Проблема в тому, що якщо срочно треба виписатися, то в цьому проблема. Сьогодні записалася і сьогодні отримала довідку. Яна без півторамісячного очікування потрапила на прийом. Говорить, пощастило. Сьогодні я робила справку реєстрації. Сьогодні в очередь записалась утром. І зараз вже буквально 9:30 вже попадає. Все нормально. Таких, як Яна, у коридорі одиниці. Більшість людей без талонів попереднього запису оперативно отримати довідку не можуть. Черги, говорить спеціаліст відділу Людмила Мишкіна, створюють самі люди. Не розуміють, чому займають чергу мало не з 6 години і приходять на 2 години раніше призначеного часу. Якщо комусь потрібно терміново зареєструватися або взяти довідку, для цього є сайт. Не потрібно навіть сюди приходити, можна просто кожного дня після закінчення нашого прийому заходити на сайт, є полочка, називається «Додаткові талони», і отримувати талончик сьогодні на завтра. Зараз відділ реєстрації місця проживання видає талончики на 24 вересня. Та для херсонців, які отримують перші паспорти, та ті, які вступають до навчального закладу, отримати довідку про місце реєстрації особи можуть отримати без талончиків попереднього запису. До цього кабінету найбільше черги. Дитина повинна бути 16, значить при собі має він обов'язково. Обов'язково. Він вийшов. Ні, ну я думаю, з 8 ранку, тому що у нас сідає один спеціаліст, його знімають з прийому. Він видає дітям довідки, тому що йде дуже багато дітей для отримання її паспортів. Я просто наслышана, рішила сама перевірити, як тут обстоять діла. Ну і мені сказали, що да, ребенок на 8 часов зі своїм свідоцтвом о рождении должен прибути сюди і отримати цю справку о реєстрації проживання. Так що не так страшно, як всі говорять. Постійні черги у відділ реєстрації міський голова коментує так. Це ну неподобство, коли люди в таку або в спеку, або в дощ, або в під час ожолоді стоять під будівлею міської ради, і чиновники бігають з цими папками, з стосами папок, документів, яких щоб довше видати одну довідку. Справа в тому, що немає системи, немає програми. Зараз все вирішиться питання, все в паперовому вигляді. Люди спускаються в архів, піднімають ці папери, там листають, знаходяться бумагу, піднімають, виписують справку. Ми виділили більше мільйона гривень, якщо не помиляюсь, майже 1,5 мільйона гривень для того, щоб сканувати ці документи, вести програму і придбали програму, яка дасть можливість людям взагалі ну не приходити сюди, а все в електронному вигляді вирішувати. Тому думаю, що програма це скоро найближчим чином запрацює і ці черги підуть, знаєте, в історію. Не на камеру начальниця відділу Світлана Беседіна говорить, що налагодження програми і системи замало. Необхідно виділити більше приміщення для прийому людей та збільшити штат. Ольга Ляшенка, Ігор Печенка, Суспільне, Херсон. Сьогодні у Херсонській бібліотеці імені Лесі Українки відкрилась виставка робіт фотохудожниці Наталії Нагулян. Природа, тварини та квіти. Як буденність через призму фотокамери перетворюється на мистецтво. Дивіться далі. Займаюся я зйомкою природи доволі давно. Почалась любов ета в раннім дитинстві. Все моє дитинство пройшло на станції юних натуралістів в місті Кіровограді, де жила сім'я. Вот. Ми постійно, отець нас водив и на рыбалку, и по лесу там с такими снегами очень красивыми. В Херсоне еще в 90-х годах существовал клуб фотолюбителей, и я состояла в этом клубе. Проводились фотоконкурсы, проводились какие-то мероприятия. Вот. В основном я снимала природу и моих любимых собак. Это моя вторая выставка, первая персональная, а вторая вообще. А дебют состоялся здесь у нас в Херсоне на фестивале визуального искусства. Были представлены 10 моих работ, отобранных худсоветом наших профессиональных художников. Природа, она вдохновляет.
Природа, она прекрасна в любом проявлении, тем более, что я снимаю то, что рядом с домом, совершенно обыкновенные простые вещи, то, что мы видим каждый день, места, в которых мы бываем каждый день, и люди зачастую просто не обращают внимания на ту красоту, которая их окружает. Ну, вот такой акцент на то, что прекрасное рядом. Нужно только иногда оглянуться и увидеть это. В экспозицию вошли не все работы, здесь фрагментарно из разных серий. Вот серия «Цветы, выращенные человеком», серия «Дикие цветы», серия «Магия тумана», серия «Лучшие друзья человека». Причем эти собачки – это и соседские, и с выставок. «Песок и вода. Течение времени». Про свій перший знімок Наталія Нагулян згадує, посміхаючись. Це було дуже давно, ще папіним фотоапаратом. Це був чорно-білий знімок ще в 60-х роках в зоопарку. Це був ягуар в клітці. Наталія Нагулян – пенсіонерка. Грошей на дорогу техніку у жінки не було, а вона так хотіла новий фотоапарат. Мы все снимали на пленке, пленочными фотоаппаратами, все. Вот. А в нынешнее время у всех цифра. Старый фотоаппарат лежит в шкафу. Вот. И как мне хотелось снимать, как мне хотелось в этой природе, в этой красоте. Там, вечером идешь, поют лягушки, чирикают птички у нас там. Болотце возле дому. Ну, красота. І хочеться, от, ой, як красиво. Фотоапарата нет. Желание було беспредельное. І однажды, гуляя со своїми собаками, я нашла под кустом мильницю Nikon. Бувають чудеса, мечти збиваються. Триватиме виставка до 10 жовтня, а згодом представлені роботи замінять на інші – осінньої та зимової тематики. Аліна Олефір, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Африканську чуму свиней зареєстровано у Білозерському районі на Херсонщині. Про це сьогодні у темі дня о 19:20. Це вся інформація на цю годину. До зустрічі о 20:40. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями короткочасний дощ, гроза, місцями град, шквал 15-20 метрів за секунду. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 17, плюс 22, вдень 26-31 градус тепла. По Херсону температура повітря вночі плюс 18, плюс 20, вдень 29-31 градус тепла.